В Одесі поліція запобігла замовному вбивству. Правопорушник звернувся по допомогу до кримінального авторитета, що перебуває в управній колонії за викрадення людини, здирництво та розбійні напади. Той, використовуючи свої зв'язки на волі, підібрав кілера та посередника, який безпосередньо мав займатися організацією злочину. Обидва неодноразово судимі за тяжкі злочини. Намірам зловмисників завадили працівники управління міграційної поліції Одещини. Правоохоронці встановили, де, коли та в який спосіб вони планували вбивство бізнесмена і попередили його. Щойно виконавець злочину приїхав по потерпілого на ринок, де він працював, аби спричинити несумісні з життям тілесні ушкодження, його затримали. Людське життя було оцінене в 100 тисяч гривень. Останній, використовуючи злочинний авторитет, підібрав на волі кілера та посередника, який мав займатися безпосередньо організацією злочину. В ході поліцейської спецоперації всі причетні особи до вказаного злочину затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час спецоперації одночасно були затримані і інші особи, причетні до правопорушення. В оселях, камері утримання та транспортних засобах, що їм належать, провели санкціоновані заходи, в ході яких вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, чорнові записи, одяг та інші речові докази їхньої причетності до організації вбивства підприємця, а також зброю, гранату та наркотики. Вирішується питання про притягнення зловмисників до відповідальності за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, а також незаконне зберігання наркотичних засобів.